На щастя, маю два неймовірно шикарних спогади і досвіду на Олімпійських іграх. Це золотий фініш в Сочі на естафеті у 2014 році в Сочі, а також несіння прапора на церемонії відкриття у П'єнчангу 2018-му. Ці емоції, вони дуже різні, але однозначно великі, такі неймовірні, наповнені. Там перемога – це досягнення, це вау, це класно. Тут ти представляєш державу, неймовірна гордість. Ну, такі емоції, які неможливо передати. Тому я щасливий спортсмен, те, що в моїй кар'єрі, в моєму житті це відбулося. Це було дійсно вау.